Володимир Волинський хочуть перейменувати, а точніше повернути місту історичну назву Володимир. Питання зміни назви княжого міста обговорюється уже кілька років. Щоправда, далі розмов діло не дійшло. Наразі вже навіть заплановані громадські слухання щодо змін назви міста. Вони відбудуться 9 вересня. Ініціатори пропонують забрати приставку «Волинський» і залишити для назви історичну назву «Володимир».